У багатьох супермаркетах та торгівельних центрах адміністрація вимагає здавати речі покупців до камер схову. До контактного центру системи безоплатної правової допомоги часто звертаються з питаннями щодо законності таких вимог. Якщо коротко, жодним законодавчим актом не передбачено обов'язку покупців здавати речі на зберігання. Ви маєте право не робити цього, але за умови, якщо у вас з собою немає товарів, які продаються в даному магазині, а також у випадках наявності умов для зберігання ваших особистих речей. Крім того, якщо ви все-таки здали свої речі на зберігання до камери схову, закрили її, забрали ключ, ви уклали публічний безоплатний договір зберігання з адміністрацією закладу. В такому випадку, не дивлячись на можливі написи про те, що адміністрація не несе відповідальність за збереження ваших речей, саме вона відповідає за їх зберігання і у випадку втрати або псування має відшкодувати збитки. Яку ж відповідальність може понести торговельний заклад? Відповідно до Цивільного кодексу України, у разі втрати речей, супермаркет повинен відшкодувати суму повної вартості даної речі. У випадку її пошкодження або псування – суму, на яку зменшилась вартість речі. Якщо ж після пошкодження речі її подальше використання неможливе, ви маєте право відмовитися від неї і вимагати відшкодування повної вартості. До контактного центру також звертаються з питаннями щодо повноважень охоронців супермаркетів. Чи мають вони право проводити огляд речей, чи мають вони право затримувати покупців. Згідно закону України про охоронну діяльність, то охоронці супермаркетів не мають права оглядати речі без її добровільної згоди покупця. Крім того, вони не мають права затримувати покупців, не випускати їх із приміщення супермаркету. Слід звернути увагу, що вони мають застосувати фізичний вплив лише в окремих випадках, таких як захист себе або інших осіб від нападу, що загрожує життю або здоров'ю. Максимум, що може зробити охоронець супермаркету, це викликати правоохоронні органи і попросити вас дочекатися їхнього приїзду. У випадку, якщо ви все-таки потрапили в ситуацію, коли на вас тиснуть охоронці або адміністрація закладу, не випускають вас за межі супермаркету, слід нагадати їм про порушення закону України про захист прав споживачів, а саме норм щодо заборони нечесної підприємницької практики, агресивної поведінки, а також повідомити їх про можливі наслідки у вигляді кримінальних проваджень та судових справ.